Україна за крок від чвертьфіналу Ліги Європи УЄФА, але все залежить від донецького Шахтаря. Власне, сподобалось, як сказав Ігор Йовійчович, очільник гірників, що Шахтар грає за всю Україну і готовий фактично спуститись в пекло. Саме так називають стадіон «The Cube» в Роттердамі, де місцевий Фейнорд в четвер ввечері прийме Шахтар. А от що не сподобалось в діях Шахтаря, це поведінка Йовійчовича і гірників навколо поєдинку УПЛ «Кривбас» Шахтар. Так, я можу зрозуміти донецький клуб, який не хотів їхати до Кривого Рогу між матчами Ліги Європи, мовляв, давайте зіграємо десь чи у Львові, чи в Ужгороді, але також можу зрозуміти Кривбас Кривий Ріг, який хотів зіграти на рідному стадіоні, звісно, з лідером чемпіонату України, та ще й присвятити гру «Ультрас» Кривбаса, які пішли захищати Україну і загинули на великій війні для того, щоб була перемога, був мир, незалежність і деокупація всієї нашої землі. Ну і я точно не можу зрозуміти поведінки того ж Йовійчовича, який не захотів після поєдинку дати руку Юрію Вернедубу, тренеру Кривбаса, і як виявилось, ще й послав дуже грубо на 3 літери віце-президента криворізької команди Артема Гагаріна. З повагою, ви послали мене на українською, але це не відміняє цього посилання. Як ви, можете навіть не відповідати? Ні, абсолютно згідний з вами. Абсолютно згідний з вами. Це були чисті емоції, де я навіть не знав, кому що зговорю у той момент. І ви тут праві, я пробачаюся. Здається, всі порозумілися, але інцидент, м'яко кажучи, не найприємніший. Друзі, поділіться своєю думкою з приводу даної ситуації. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ми й досі не знаємо, чим точно забивав Ярослав Ракицький ворота Фейнорда, та цей гол дуже потішив нас тиждень тому. От гол Езекіля Буліауда, аргентинського форварда Фея, навпаки, нас дуже засмутив. Бойова нічия 1-1, яка лишає досить рівні шанси перед другим поєдинком. Тож Нідерланди, Роттердам, The Cube, цей футбольний котел чекає на поєдинок Фейнорд, Шахтар, Донецьк. Україна. В нашої команди є непогані шанси вийти далі. Знову ж таки, Фейнорд – це потужний клуб, який продовжує лідирувати у голландській ерадивізії, продовжує перемагати і робить це мінімально, тобто прагматично рівняно стільки, скільки треба для набору очок, а тому це свідчить про те, що ця команда вміє грати по результату, та зараз він абсолютно рівний. Якщо гірники зіграють так само, як у 2017 році на цій арені, в сезоні, коли Шахтар двічі обіграв в групі Ліги Чемпіонів Фейнорд, то все в нас буде дуже добре, але зрозуміло, зараз команда у Йовійчовича зовсім інша, ніж була тоді в Пауло Фонсекі. Та все одно класний склад переважно складається з українців, і це ще додатковий бонус для всіх нас підтримувати Шахтар, незалежно від того, які в нас симпатії в українській прем'єр-лізі. Тому 19:45, четвер, ми всі за Шахтар, але в той же час в Лізі Європи на стадії 1/8 фіналу відбудуться такі цікаві поєдинки. Фенербахче Севілья в першому матчі іспанці виграли 2-0. Фрайбург Ювентус, італійська команда, лідирує 1-0 після першого поєдинку. Бетіс Манчестер Юнайтед 4-1 на Олд Траффорд манкуніанці виграли. І інші поєдинки Ліги Європи, які відбудуться о 22:00. А саме продовження гарячого дербі уніонів. Уніон Сен-Желуаз, Уніон Берлін. Перший поєдинок, бойова нічия 3-3, тому тут буде гаряче. Ференцварош, Байер Леверкузен, німецька команда лідирує тут 2-0. Арсенал Спортінг, після першого матчу нічия у команди Олександра Зінченка та у португальського клубу 2-2. Реал Сосьєдад Рома, італійська команда Жозе Моуріньо попереду 2-0 в цій серії. Окрім того, не забуваємо про Лігу конференції УЄФА. Тут вже зіграно один матч. У середу о 19:00 зустрілися Істанбул, Башакшехір та бельгійський Гент. І після першого матчу в Бельгії тут була нічия 1-1.
Вже у четвер зіграють Сіваспор Фіорентина 0-1 після першого матчу. Дюргарден проти Леха 0-2 на користь Леха після першого поєдинку. Слован Братислава, швейцарський Базель тут 2-2 після першого матчу. Вестхем Екларнака, тут вже все ясно, англійці ведуть 2-0 після першого поєдинку. АЗ Алкмар Лаціо, інтрига жива, але нідерландці попереду 2-1. Ніца проти Шерифа нашого Максима Коваля, французи мінімально попереду 1-0. І Вільяреал Андерлехт. Іспанці не змогли виграти бельгійців в першому матчі, тому тут інтрига жива, як і взагалі в більшості матчів. Та ми понад усе будемо болювати за український клуб Донецький Шахтар, за український Донбас. А тому, друзі, напишіть в коментарях, як на вашу думку завершиться поєдинок гірників проти Фейнорду. Також прошу про лайк цьому відео. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!